Отут підірвалися. От там де та підпорна, куток такий підпорний, там була розвалена, і приблизно в тому місці підірвалися два пацани на міні. Це коли залізли всередину, в підвал тоді лазили? Ні, не знаю, чи вони лазили в підвал, але вибух отут от виник. А яких років це подія? Ну це десь кінець 50-х. Від середини до кінця 50-х, десь приблизно. Тому що нас завжди батьки залякували, що не чіпайте, не трогайте. То тут от якраз той випадок, що стався, що пацани два підірвалися на смерть. Летальні? Так, на смерть обоє. Що там за міна була, чи снаряд, я не знаю.